Події на нафтобазі компанії БРСМ є взірцем того, що буває, якщо власники нафтобази порушують закон, і що буває, якщо наші служби з надзвичайних ситуацій зволікають з прийняттям правильних і відповідальних рішень. Нагадаю, що рішенням Кабінету міністрів України 28 січня поточного року було дозволено, а навіть не дозволено, а було зобов'язано провести перевірки близько 6 тисяч пожежо- та вибухонебезпечних об'єктів. 30% вже цих перевірок здійснено. І на сумнозвісній нафтобазі БРСМ в минулому році проводилось 5 перевірок, в цьому році буквально 20 травня проводилась найбільша перевірка, за результатами якої було внесено припис щодо здійснення 64 заходів по приведенню даного об'єкту в відповідність до стандартів пожежної безпеки. Про що це каже? Це каже про те, що припис то написали, а виконати його не виконали. Саме тому я прошу, Микола Олександрович, вас і всіх ваших керівників підрозділів, значить, закінчуйте цю історію з приписами. Якщо ви побачили про те, що об'єкт не облаштований необхідними засобами пожежогасіння і технічними засобами ідентифікації пожежі і її попередження, такий об'єкт треба закривати і зобов'язувати власника об'єкта невідкладно виконати припис, і після цього цей об'єкт буде тоді працювати. Тому що там же ще й корупційна складова. Раз прийшли, от вдумайтеся, на цю нафтобазу БРСМ 5 разів приходили в минулому році і декілька разів приходили в цьому. Припис за приписом, значить, відтягування і перекладання прийняття рішення на декілька місяців. От результат. Результат того, що в нас одна з найбільших пожеж, в нас 5 жертв, у нас неймовірно негативний вплив на екологію і в цілому на пожежонебезпечну ситуацію в країні. Тому за результатами нашого засідання я звертаюсь до керівника Державної служби з надзвичайних ситуацій і до керівників регіональних підрозділів. З 28 січня ви почали перевірки. По тим об'єктам, де ви бачите, що в результаті перевірки є реальна загроза пожежі, є реальна загроза для життя громадян, об'єкт закривати до моменту невідкладного усунення виявлених недоліків і наведення порядку.